16 січня відзначається День захисників Донецького аеропорту. У понеділок у залі засідань виконавчого комітету відбулася загальноміська нарада. Під час громадських слухань було презентовано проєкт будівництва нової котельні на альтернативному паливі компанії «Наше тепло». На майданчику також буде споруджена теплова електростанція та власне виробництво пілетів. 17 січня до ЧАЕС завітав голова Державної інспекції ядерного регулювання України Григорій Плачков, якою ж була мета візиту. Військова частина 3041 Національної гвардії України відзначила свій 36-й рік народження. Випадок у Добринінському кварталі. Вибиті двері в присутності виконавчих та соціальних служб. Чи постраждали діти? Банда підлітків у Славутичі. Міфи чи факти? Музичний хіт-парад «Улюблені пісні з мультиків». Володимиру Висоцькому 80. Спортивний Славутич. Різдвяні зустрічі тривають. Водохреща – заключне свято новорічно-різдвяного циклу. Та чи купалися в Ополонці попри застереження МНСників?